Четверо людей дістали поранення внаслідок падіння уламків збитих російських ракет в небі над Дніпром проти ночі понеділка. Вибухова хвиля була такою потужною, що знесла дахи у п'ятиповерхівках навкруги. Більше інформації у сюжеті Олени Мендалюк. Зірвані дахи, стіни, частково зруйновані вибуховою хвилею, частково посічені осколками. Скрізь розбити шифер, цегла та скло. Такий вигляд має приватний сектор Дніпра після чергової російської атаки. Місцеві розказують, що чули близько 5 вибухів. Жінка перша вийшла, а я отут. І вибух. Ну, це полетіли стекла, тут шифер був у нас. Вона ж сюди залетіла, вон круг. І ці двері ось злетіли. Олександр відвів дружину до ванної, промив рану і викликав швидку. Минула ніч була найстрашнішою в житті Ольги. Жінка розповідає, як залишилася без даху над головою. Після вибуху не вціліла жодна стіна її оселі. І ледь не загинули рідні. Думала про те, щоб моя дитина була ціла і щоб я її побачила. Тому що після того, як все осипалось, просто така димка стоїть, ти нікого не бачиш, отак ти нічого не бачиш. Дитину я не чую, де моя дитина? Вона кричить, а я нічого зробити не можу. Чоловік та донька Ольга з легкими пораненнями потрапили до лікарні. Загалом внаслідок падіння уламків російського залізяча поранень зазнало 4 людей. Життю постраждалих нічого не загрожує. Їх стан медики оцінюють як середньої тяжкості. 2 пацієнтів готують сьогодні-завтра до виписки. Ще один чоловік з переломом потребує хірургічного втручання. Сам наслідок перелому пацієнт спускався до укриття. І дуже швидко він наступився і на фоні цього зламав гомілку. На місці руйнувань кипить робота. Друзі, сусіди постраждалих та комунальники ліквідовують наслідки. Розбирають завали та прибирають розбиту цеглу, посічене скло і шифер. І ми затягнули оце отут, скільки змогли, скільки затягли. Вже встигли затулити плівкою вибиті вікна у жителів гуртожитку неподалік місця падіння фрагментів снаряду. Місцеві ж оговтатися від пережитого не можуть. Стала і труситься вся, і так прямо наше дому так почало труситися. А невестка, дитину 2,5 роки, отак накрила її. Вона теж бідно спугалася, дуже. Що вам може? Поспугались люди, там вже всі шоки були. На місцях атак працюють комунальники. У багатоповерхівках замінюють 35 вибитих вікон. Вже в 8 годин утра наші співробітники зробили заміри вікон вибитих. І зараз привозиться скло, вже вирізане, і зараз відбувається заміна скла. Загалом внаслідок ворожої атаки у Дніпрі постраждали 10 приватних осель, кілька автівок, 2 гуртожитки та багатоквартирний будинок. З Дніпра Олена Мадрюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».